Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ростислав Михайлишин, і я сердечно радий вас вітати в наступному відеоролику «Як вільно розмовляти англійською мовою». Сьогодні, друзі, ми з вами порозмовляємо про те, як поєднувати жести та вивчення окремих слів. Цікавим є те, що більшість людей сьогодні вивчають окремі слова, маючи при собі такі цілі списки слів. Вони намагаються кожного дня зубрити певні групи слів. Однак дослідження показує, що 80% слів, які ви вчите таким чином, забудуться менше, ніж за рік. Тобто бачимо, що це є неефективно, і другий потужний мінус вивчення цілих списків слів – це те, що ви вбиваєте свою власну мотивацію. А те, коли ваша мотивація затухає, це є найгірше, що може трапитися на вашому шляху з вивчення англійської. Теж пам'ятайте, що вивчення англійської – це є марафон. Ви ніколи не досягнете фінішу, якщо рівень вашої мотивації буде досить низьким. Тому, по суті, я заохочую вас вивчати слова по-новому. Як ви це можете робити, друзі? Цей новий спосіб, він допомагає вам запам'ятовувати 80% слів, які ви вивчили, більш ніж протягом року. Це, по суті, раніше в попередніх відеороликах я згадував про сполучення фізичного руху з новим словом. Тобто, приміром, вам якесь слово важко запам'ятати, ви утворюєте або будуєте для себе власний жест, який допоможе вам закарбувати дане слово у власному розумі. Приміром, ось на цій дошці є дієслово «to proclaim». «To proclaim». Це дієслово означає проголошувати. Що вам найперше, або який найперший жест вам спадає на думку, коли ви бачите дане дієслово? Приміром, щодо мене, проголошувати – це те, що виходить з моїх уст. Тобто, щось на зразок цього. Проголошувати. «To proclaim». Тобто, я роблю асоціацію цього слова зі своїм рухом. Ось. «To proclaim» – я це слово гучно озвучую, і крім того, роблю ось такий жест. «To proclaim». «To proclaim» – проголошувати. Проголошувати. Тому що разу, коли я буду зустрічати це слово, або коли я буду робити подібний жест, це слово допоможе мені, точніше, воно закарбується глибше в моєму розумі. І я, зрештою, зможу ефективно його вживати, або потужно закарбувати в своєму розумі, друзі. Крім того, пізніше, коли ви запам'ятали це слово таким чином, вам потрібно використовувати це слово в поєднанні з реченнями. Тобто, недостатньо знати лише окреме слово, а потрібно бачити, як воно гармонійно діє з іншими словами. Тому намагайтеся самі будувати або знайдіть для себе в інтернеті чи в якомусь підручнику речення, в яких вживається це слово. Тоді ви зможете так різнобічно закарбувати дане слово. Тому пам'ятайте, будь ласка, про новий підхід, який допоможе вам запам'ятовувати нові слова, який допоможе вам ефективно їх вживати. Бажаю вам успіхів на вашому шляху з вивчення англійської мови. Зустрінемося далі.